і 6:30 до 7:30. За одну годину я нарахував 33 прильоти. Олександр Андрійович колись за молодих літ служив у військах Держзв'язку. З армійського життя бачив різну зброю. Але чим вже п'ятий місяць поспіль поливають його рідне селище Широке, гадки немає. То раніше було обстріли, прильот, я вспіваю вибігти на вулицю, на город, подивитися, чи ніде нічого не случилося, о, і забігаю назад. А тут, виходить, за годину 30, через кожні 2 хвилини не вспіваєш, дай до дверей дійти. Другий раз. І прильоти, і прильоти. Втім, залишати свою землю на Миколаївщині не збирається. Тут минуло все свідоме життя. І навіть постійне вимушене сусідство із росіянами, які хаотично стріляють зі сходу з окупованої Снігурівки та з півдня сусідньої Новопетрівки, не змушує його змінити це рішення. Так само 80-річна пані Лідія. Мешкає тут з 64-го року. Є син із онуками в Миколаєві, але там ситуація не краща, а може ще гірше. А коли стріляють, то вдома сижу. Чую, що десь стріляють. Дома сижу собі і все. І не виходжу нікуди. Ну а що зробиш? Другий раз і ночі буває, що стріляють і то, як є. Та ні, як ночі я не виходжу. Тільки лежу і слухаю, як вона там бабахає та і все. Да, зараз нема світа. Гадно, що світа нема. А так другий раз і газ є, і то. Ну газу немає зараз, і світла немає. А ось у пана Олександра з місяць тому під час обстрілу поранення отримав батько. Чоловікові дісталося осколкове поранення просто на своєму подвір'ї. Дякуючи лікарям та вищим силам, життя вдалося врятувати. 5 іюня, пів 12-го дня, вийшов покурити, позаглядувати, як кажуть. Сів на порог, прийшов приход возле двору. Я був в кухні, почув тільки голос, що гукнув мене. Вийшов, права нога. Дірка навскось, задниця, вивезли, спасли батька, все вже виписали з больниці. Розбиті школи та садочки, будинки культури та магазини. В травні на День селища мали урочисто відкрити нову будівлю центру з надання адміністративних послуг, зведену з нуля на пустирі. Але 3 перельоти ворожих мін все спалили та знищили вщент. Нагадування про прифронтовий статус Широківської громади на Снігурівщині тут повсюди. Ці дірки в металевих огорожах є найменшим руйнуванням в прифронтових селах Миколаївщини. А ворог тут гатить і вдень, і вночі. При цьому стріляє хаотично і по цивільним будинкам, і по об'єктам фермерського господарства, і навіть просто по будинкам соціальної інфраструктури. При цьому є і поранені, і, на жаль, загиблі. І якщо пошкоджені та зруйновані будівлі можна із часом відновити та вдихнути в них нове життя, то людей вже не повернеш. На території Широківської громади Миколаївської області поблизу окупованої Снігурівки за 5 місяців обстрілів загинули 9 та отримали поранення 24 місцевих цивільних. 285 будинків ворог зруйнував частково, а 70 не підлягають відновленню взагалі. Ситуація важка, тож люди виїжджають. Із довоєнних 3,5 тисяч мешканців в кращому випадку залишилось менше половини. Головно – це старше покоління. Це вже п'ятий місяць наша громада знаходиться без світла. Взагалі немає світла, ні інтернету, немає нічого. Останні часи кожен день, буквально кожен день йдуть обстріли. Людей в громаді залишилось вже небагато. Гуманітарну допомогу людям доставляємо, хліб привозимо. Нічим не брезгує. І савушки, артилерія приходить, і авіаудари, і ракети. Все приходить. Вже розбиті усі установи навчальні на моїй території, культури, будинки культури розбиті і адмінбудівлі. Все вже зруйноване. Перемога та мир – заповітне бажання мільйонів українців та, зокрема, мешканців Широківської тергромади на Миколаївщині. Їм не пощастило побачити потворне, справжнє обличчя руського міру, яке вбиває, випалює та знищує все живе навкруги. Проте нечисельні місцеві мешканці певні – всі вороги обов'язково зникнуть з України або загинуть. Так вже не раз було в історії, а вона має властивість повторюватися.